Третя година ночі. Знімальна група телеканалу «Прилуки» працює на центральній каналізаційно-насосній станції. Саме сюди стікаються всі каналізаційні стоки нашого міста з інших 16 каналізаційно-насосних станцій. Наразі ми на власні очі хочемо побачити, як проводяться профілактичні роботи працівниками комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Центральна каналізаційно-насосна станція – це цілий комплекс технічних пристроїв, спеціальних резервуарів. Розташована вона на глибині більш ніж 10 метрів. Принцип роботи техніки – напорних трубопроводів, клапанів засувок – пояснює начальник цеху водовідведення комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Богдан Мовчан. Тут ми бачимо, знаходяться три насоси. Наші кондиційні стоки потрапляють у прийомне приміщення, яке знаходиться за цією стіною. Звідти за допомогою цих насосів перекачується напорним трубопроводом на очисні. Після насосу встановлено обратний клапан, щоб не було зворотнього потрапляння води в прийомного, і засувки для монтажа та демонтажа насосних агрегатів, коли проводяться ремонтні роботи. Увагу журналістів привернула розмова комунальників. Пульт управління фіксує – гідравлічний тиск значно перевищує допустиму норму. Тож наступне питання спеціалістам цілком логічне. Скажіть, а для того, щоб зробити процедуру очищення, так, відключається все місто? Наразі зараз в місті взагалі нема води? Ви праві. Для того, щоб почистити прийомне приймальне приміщення, нам потрібно, щоб не було потраплених каналізаційних стоків. Тому що перекрити самотужні колектори такої можливості немає. На даний час нічний час, 3 години ночі, мешканці сплять, каналізаційних стоків немає потрапляння. Тобто насоси все вимкнуте і на даний час, там працюють люди. Скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно, щоб цю процедуру всю завершити? Скільки місто має бути без води, отак скажемо? Люди 4 години. Тому ми цю процедуру проводимо в нічний час. Як часто проводяться такі процедури? Кожного місяця. Тобто щомісяця, раз у місяць ви проводите дані роботи? Проводимо роботи для того, щоб кондиційна станція працювала безперебійно. Богдане Вікторовичу, ще таке питання. Скільки людей в цьому задіяно? 5 чоловік. Увагу журналістів привернула розмова комунальників. Пульт управління фіксує гідравлічний тиск, що значно перебільшує допустиму норму. Тож наступне питання спеціалістам цілком логічне. А аварійних ситуацій на каналізаційно-насосній станції не виникає? Виникають. Якщо виникають, то стараємося усунути їх в короткий термін, щоб це не впливає на подачу води у нашому місті. Ви усуваєте наслідки аварії, і місто про це, можна сказати, не знає? Не знає. Саме на даний час проводяться практичні роботи, місто про це не знає. Завтра всі прокинуться, все будуть працювати у справному стані. Власне, так. Каналізаційно-насосна станція виглядає і працює ззовні. Але це, як то кажуть, тільки обкладинка. Найцікавіше і в той же час смердюче та неприємне видовище чекало знімальну групу попереду. 4 години поспіль з 3-ї ночі до 7-ї ранку працює бригада аварійників «Прилуки тепловодопостачання». Слід сказати, працює вручну. Непотріб, який потрапляє в каналізаційні стоки, витягують відрами. Видовище, прямо кажучи, не з приємних, тому обурення чоловіків цілком зрозуміле. Що ми знаходимо? Прокладки жінські, презервативи, тряпки, все на світі. Саме більше тряпок. То, що людей нема совісті. Оце одне, що можна сказати. Все кидають, що проходить в унітаз, все. Зсередини на каналізаційно-насосній станції аварійна бригада у складі 4 слюсарів та 1 машиніста працює вручну. З усієї техніки – відра та канати. Такий собі резервуар стоків зі смурідом, який витримати практично неможливо, фіксує об'єктив відеокамери. Далі – без коментарів. Принцип роботи центральної каналізаційно-насосної станції журналістам програми «Комунальний ревізор» зрозумілий. Питань, власне, як і претензій до роботи комунальників, не виникає.
Сподіваємося, сюжет змусить і містян переглянути, звісно, в кращу сторону їхні якості справжніх господарів. Працю, здоров'я і людську гідність інших маємо поважати. Програма «Комунальний ревізор» досліджувала роботу аварійників підприємства «Прилуки тепловодопостачання» на глибині більш як 10 метрів. Наразі ми можемо запевнити своїх телеглядачів. Каналізаційні стоки «Прилук» під пильним контролем. Марина Даніч, Володимир Костенко для прилуцьких телевізійних новин.